Сьогодні важко уявити наше життя без телебачення. Щодня ми повертаємось додому, аби відпочити, набратися сил і подивитись улюблену програму, фільм або останні новини. Перед телеекранами ми проводимо майже весь свій вільний час. Як появилося телебачення на Рівненщині? Які програми дивилися жителі міста 50 років тому? Коли виникли перші місцеві телеканали? Розвиток телевізії в колишньому Радянському Союзі тісно пов'язаний з пропагандою комуністичних ідей. У середині ХХ століття головні керманичі великої держави розуміли, крім всюдисущого радіо, телебачення стане ще одним важливим інструментом впливу на свідомість жителів країни Рад. Тому наприкінці 60-х партійні керівники не шкодують грошей на будівництво нових телецентрів. Однак завдяки старанням місцевих ентузіастів, деякі глядачі раніше знайомляться із мистецтвом передачі зображення на відстань. Зокрема, у Рівному перша телепрограма з'явилася в ефірі у 1958 році. Правда, це перше телебачення було досить примітивним. Там був сурогатний передавач. В програмі на той передавач приймались епізодично. Часом гарне було проходження сигналу від Львова, якість сигналу була абсолютно незадовільною. Потім придбали кіноустановку, можна було крутити кінофільми. Появився примітивний диктор. Це було телебачення місцевих радіолюбителів-аматорів. Його програми бачила обмежена кількість рівнян, адже в той час телевізорів у місті не продавали. Повноцінний телесигнал і приймачі в магазинах з'явилися дещо пізніше. Рівненське телебачення і радіо починається звідси. На Антопільській вежі завишки 240 метрів розміщені різні антени, які передають сигнал до телевізорів і радіоприймачів Рівненщини. Цей об'єкт здали в експлуатацію у далекому 1967-му. Тоді рівняни та жителі краю змогли побачити програми центрального телебачення. Телевежу розмістили за межами міста. На думку керівників, вона заважала б літакам, що приземлялися на Рівненському аеродромі. Її побудували в селі Антопіль, а офіційне відкриття приурочили 50-річчю Жовтневої революції. Тоді у Рівному з'явився один з найпотужніших передавачів у Союзі, який вперше на території Української РСР транслював святковий парад у кольорі. Правда, побачити всі барви осінньої Москви 67-го змогли тільки в трьох місцях області. Передавач, який появився в Рівному, був аналогічний тому передавачу, який появився в Останкіно. Перше транслював парад із Красної площі в кольорі. Телевізори в кольорі під пуск цієї станції привезли з Ленінграду аж три. Партійні керманичі Рівненщини гордилися кольоровим телебаченням. У Києві воно з'явилося тільки років через 5. Тоді почали масово продавати кольорові приймачі. Однак ці телевізори були досить дорогими, тому більшість жителів краю могла бачити тільки чорно-біле зображення. Як правило, йшла змішана програма. Там десь процентів, мабуть, 80 часу займало центральне телебачення, московські програми. І включались туди програми вже українського телебачення. Через 10 років появився передавач другої телевізійної програми. Це Т1 і УТ1 вже йшли автономно. І потім через 5 років появилась третя телевізійна програма. Таким чином, в середині 80-х глядачі Рівненщини дивилися три програми. Дві центрального і одну українського телебачення. Відтак виникла ідея створення регіонального каналу, який би розповідав рівнянам про життя міста та області. На цьому місці 1989-го планували будівництво потужного багатоповерхового телецентру.
Звідси мали виходити в ефір програми Рівненського державного телебачення. Рада міністрів і Держтелерадіо СРСР прийняли необхідні рішення, а Державний Ленінградський інститут гіпрокіно розробив проєкт. Через розпад Радянського Союзу і проблеми початку 90-х цей задум залишився на папері. Телецентр мали збудувати за кошти великих підприємств області. Окремо планували спорудити і будинок для його працівників. На кресленнях архітекторів це виглядало як цілий телевізійний квартал. Ідея про те, щоб на Рівненщині було телебачення, появилась в 86-му році в кінці. Споруда дуже гарна, це мала бути 9-поверхова споруда, плюс шпіль 20 метрів, це на висоті десь 16 поверхів. Час ішов. А тут ще ж, як ви знаєте, що ще і в нас і театр був не зовсім закінчений, і чорнобильські проблеми. Якби не 91-й рік, то очевидно все це було те, якби мало бути. Телецентру не збудували. Проте від ідеї створити власне телебачення не відмовилися. Ця задумка потребувала великих коштів та відповідної кваліфікації працівників. У часи загальнодержавної кризи 90-х таких грошей не було, а журналістикою в Рівному тоді займалися тільки працівники обласного радіо та редакції місцевих газет. Наша область була одна з небагатьох, яка взагалі не мала ніякого телебачення, ні державного, ні комерційного телебачення. Тоді, після проголошення незалежності України, я своїми однодумцями видавав таку незалежну газету «Фурор». Вона мала республіканський статус. Це Дмитро Володимирович Тарасюк, він тоді очолював газету «Зміна». Тетяна Ляшенко теж була працівниця «Зміни». Костянтин Бертух, він тоді був фотографом у нас, а прийшов з газотрону. Оце такий кістяк, мабуть, я нікого не забув, який видавав цю газету, і потім Федір Йосипович Наконечний, який очолював тоді радіоцентр, запропонував нам улитися і почати створювати телебачення. Федора Наконечного називали хресним батьком першого місцевого телеканалу. Завдяки йому рівняни вперше змогли побачити новини міста та області на своїх екранах. Був організований товариство з обмеженою відповідальністю «10 канал», так називаємо, «10 канал», тому що ми мали вже частоту 10-го телевізійного каналу, яка була виділена закріплення за Рівно. Тобто ми могли працювати на цьому каналі, були певні вже дозвільні документи, готові і так далі. Але ж, щоб організувати програму, крім частоти, ще треба техніка, треба відеокамери, треба журналісти. Треба наповнення, контент, як називають зараз. Перші зйомки відбулися у будинку культури «Хімік». Тоді журналіст Дмитро Тарасюк вперше брав інтерв'ю. Але оскільки прийшло на запис цієї передачі, це ж була новина, і поприходили купа людей, значить, в Палац культури. Я сиджу на сцені, ніякої студії не було, нічого, там перед мікрофони стоять. Каже, ти можеш дивитися або отуди, каже, в ту дірочку, або, каже, на співрозмовника. А мені ж цікаво подивитися, як реакція залу і так далі. І коли я ж не знав, це вперше було, і коли я потім подивився себе на екрані, і що очі бігають, і я після того сказав, нехай будь-що, що ти там відбувається, з боку, спереду, з другого боку. Значить, є камера, яку ти повинен дивитися, раз дивишся в камеру, ти дивишся на глядача. Спочатку працювали на побутовій техніці. Професійних знань набували в процесі роботи. Було важко, але дуже цікаво. Перші зйомки, вже я працював на посаді оператора, відбулося дуже просто. Сказав головний редактор, треба зняти такий матеріал. Ми з журналістом поїхали і знімали цей репортаж. Це був такий банальний репортаж з дитячого садочка. Була команда ентузіастів, які хотіли реалізувати себе через телебачення. І, в принципі, це якоюсь мірою комусь вдалося, комусь не вдалося. Є люди, які прийшли на 10-й канал і потім почали далі працювати в інших телекомпаніях, які
зараз в Києві працюють. Якщо дивитися на ті програми, дивитися на ті обличчя там, і відчувати атмосферу того часу, то можна віддає таким примітивізмом, але всі робили щиро. І найголовніше, я запевняю, що жоден з цих людей не знав, як має робитися телебачення. Нові ідеї та задуми невідкладно втілювали у життя. В ефірі 10-го каналу постійно з'являлися різні телевізійні проекти та програми. Придумували буквально на ходу, хтось прийшов, якась ідея виникла, поговорили, почали знімати. Вийшло, не вийшло, то так і не вийшло. Там закінчились там через 2-3 програми і все. Автори нових програм одразу ставали зірками. Їх впізнавали на вулицях міста, давали поради, підказували нові теми для майбутніх програм. А тоді, коли з'являлася камера, Боже, нас не знали, де посадити. Нас згощали чим тільки можна. Там проблем не було ніяких. Навіть йдеш по місту. Чесно кажучи, були такі випадки, що йдеш по місту, бочка з пивом стоїть, літом жара і так далі, ми йдемо з камерою, нас запрошують туди, да без черги, та на то вам ще й рака якогось, чи рибину. До середини 90-х 10-й канал був єдиною регіональною телекомпанією в області. Оскільки телецентру не збудували, для державної телевізії шукали належне приміщення. Коли стало очевидним, що місцева влада його не дасть, залишилося одне – створювати телестудію на базі обласного радіо, що по вулиці Котляревського, 20А. Після бюрократичної тяганини двері обласного радіо відкрились і для телевізійників. У січні 1995-го програми Рівненського державного телебачення вийшли в ефір завдяки творчим і технічним працівникам тодішнього обласного телерадіооб'єднання. Вітаємо вас, шановні краяни! Запрошуємо подивитися першу передачу Рівненського телерадіооб'єднання Державної телерадіомовної компанії України. Десятий канал починали журналісти-газетярі. Державне телебачення створили на базі енергійного та молодого колективу обласного радіо. Тут також не знали про тонкощі телевізійної справи. Ми ж починали, як кажуть, з власних гуль, набивати власні гулі, тому що досвіду практично не було нікого. І набирали людей, як кажуть, одиницями, тому що не було спеціалістів, було величезне бажання створити рівненське телебачення. Ми зуміли створити колектив однодумців, тобто тих людей, які, незважаючи на відсутність нормального обладнання, відсутність нормальних обладнаних технологічно студій, хотіли створити рівненське телебачення. Рівненське державне телебачення організоване згідно з наказом телерадіокомпанії України. Але й була інша ухвала щодо його створення. Її прийняла обласна рада народних депутатів минулого скликання ще у 1992 році. Перші сюжети для новин робили журналісти обласного радіо. За результатом спеціального конкурсу на роботу прийняли перших телевізійників. Була невелика кількість людей, але ці люди, на мій погляд, були одержимі. Одержимі в якому плані? Ми не звертали увагу ні на вихідні, ні на позаурочний час. Ми всі вчилися і працювали. Вчитися не було в кого, вчилися самі один в одного, скажімо так. І я тим людям наразі дуже теж вдячна, що все-таки ми тоді пройшли гарну школу, і ця школа мала якесь, напевно, продовження і понині. Розпочинала я як асистент режисера, не як телеведуча, а як асистент режисера. Було у нас дуже мало людей, але що я скажу, що це був колектив однодумців, була взаємодопомога, взаємопідтримка. Хоча були деякі, виникали протиріччя, без цього неможливо, напевно, було працювати в такій творчій компанії, але тим не менше ми досягали мети, всі працювали на один єдиний результат. Невдовзі після РТБ, також у 1995 році, в Рівненському ефірі з'явився третій регіональний телеканал. Спочатку він мав назву МТВ, а потім його перейменували на «Рівне-1». І тоді ми з моїм партнером, з Віктором Даниловим, і з його дружиною Тетяною, ми так сіли просто в розмові, а чому б нам не зробити телебачення?
От нам просто хотілося пробити цю стіну і зробити цей канал. Ми помилялися, що зробили не так. Але як результат, символічно, що перше приміщення нашого телеканалу, він перша назва була MTV. Це була абревіатура від наших трьох імен. Микола, Тетяна, Віктор, три засновники. Перше наше приміщення, там, де знаходився канал, було на тому місці, де колись при комунізмі планувався великий телецентр. Виготовили перші програми, пробні випуски новин Рівного, левову частку саме до інформаційної частини, до новостійної частини вніс відомий у Рівному редактор Микола Несенюк. І саме завдяки йому були закладені традиції чесної, відповідальної журналістики. До цього часу ми намагаємося підтримувати ці традиції. Пізніше, окрім місцевих новин, в ефірі телеканалу з'явилися різні авторські програми. Деякі з них місцеві глядачі пам'ятають і донині. Місторія. Народилося це слово «місто Р і я». Леонід Парфьонов просто випадково приїхав знімати фільм про Хазанова, в якому я теж засвітився. Він говорить, це дуже вдала назва. Там, «Містерія» і «Історія». Це ж то, що потрібно. Першою програмою, яку я робив, називалась «Старастера мотор-ревю», бо я дуже, так би мовити, не байдуже до автомобілю, особливо до вонючого автомобілю. А потім наприкінці 96-го Віктор Євгенович Данило запропонував мені роботу виготовляти таку програму автомобільну, чисто комерційну, як «Авторама». У 90-х роках телецентр не побудували. Проте на Рівненщині все ж з'явилося три місцевих телеканали. Їхні працівники не мали спеціальної освіти, однак вони цілком були віддані своїй справі і мало думали про гроші. Цей фанатизм постійно рухав рівненське телебачення вперед. Дуже добре, що на Рівненщині всі канали, які сьогодні існують, створилися приблизно в один час. Це дало надзвичайний поштовх такої конкурентної боротьби в хорошому розумінні цього слова, тому що кожний канал, журналісти кожного каналу хотіли бути кращими, хотіли зробити цей сюжет краще. Є рівень, є ота планка, якої досягнули завдяки власне цій конкуренції. І прекрасно, коли така конкуренція є, творча конкуренція. Колись рівненське телебачення було справою аматорів і ентузіастів. Сьогодні це велика кількість програм, які визнано найкращими на всеукраїнських і міжнародних телефестивалях. Наше телебачення – це безмежна скарбниця різних ідей і творчих задумів, які ви обов'язково побачите на своїх екранах.